Вранці тренування, далі навчання та знову тренування. За такою програмою близько сотні юних спортсменів з усієї області навчаються у Березнівському ліцеї-інтернаті спортивного профілю. Не одного чемпіона та призера чемпіонатів світу, Європи та України виховали у стінах закладу. В цьому році вихованець нашого ліцею-інтернату Голубовський Мар'ян став третій на чемпіонаті світу серед юніорів у місті Уфі. Зокрема, наш учень, 11-класний Холод Павло, буде представляти Березнівщину на олімпійському турнірі, який відбудеться 7 по 10 число міста Рачице, Словаччина. Задля розвитку та покращення умов тренування майбутніх чемпіонів спортивний ліцей-інтернат у Березному реконструюють вже наступного року за президентською програмою. Цьогоріч на Рівненщині будують 5 спортивних об'єктів. На наступний до неї включені також і ДЮСШ та ліцеї спортивного спрямування. Включені на наступний рік ДЮСШ по Україні і спортивні ліцеї. І приємно, що Березнівський ліцей попав в цю програму, і ми будемо розвивати його і зміцнювати матеріально-технічну базу саме в рамках програми «Велике будівництво». Зараз виготовляється проектна кошторисна документація, що ми в 2022 році могли приступити до робіт і вже чітко визначити пріоритети і приступити до будівельних робіт. Учні ліцею навчаються за стандартною шкільною програмою та за 5 спортивними напрямками: греко-римська боротьба, важка атлетика, стрільба з лука, футбол та веслування. Щороку перед вихованцями закладу ставлять нові завдання. Саме основне – зберегти спорт і спортліцей в тому виді, який він є. Надолужити і наздогнати не тільки передові ліцеї, інтернати і інші, а можливо ще навіть і посперечатися в конкурентоспособності. Остання Олімпіада показала, зрештою, що все-таки на ентузіазмі, на всьому, на всій повазі люди через зуби, через силу, через волю пробують доказати, що вони гідні представляти нашу державу на міжнародних рівнях. До слова, Березнівський ліцей-інтернат спортивного спрямування – єдиний в Україні, який фінансується з бюджету міської громади.